хочу подякувати Лампану, послу. Він закінчує свою дипломатичну місію в Україні. Я дуже вдячний вам за вашу роботу, яка наблизила стосунки між нашими державами. І дійсно у нас, до речі, справжні потужні відносини особисто з президентом Ердоганом. І також дуже важливо, що турецький бізнес представлений в Україні і знаходиться в Україні. І це дуже важливо, не втрачати таких постійних наших партнерів. А також, що високо я дуже ціню, що в час на початку війни, і з цим ділилася моя дипломатична команда, на початку війни, коли багато людей по різних причинах і представників різних дипломатичних установ покидали нашу державу, ви були тут, і ми це високо цінуємо. Це прояв сміливості вашої і вашої держави, і прояв великої підтримки. Дуже дякую. Ну і окремо хочу подякувати ОНУР і подякувати МРЕ, що всі ці дні, як до війни, ми постійно підтримували гарні стосунки і суспільством передусім. Я знаю, як МРЕ особисто в час війни допомагав, як вони перекривали, як вони захищали українців багато. Я пам'ятаю наші розмови щодо Запоріжжя і не тільки, як потрібно тримати, щоб не було окупації Запорізької області. І ти багато особисто зробив. Високо цінуємо і не забудемо. І те, що ти про це не говориш, ніколи говорить про рівень твій як людини. Хочу подякувати. І те, що ОНУР у нас представлений в Україні, до війни, в час, і ми дуже хотілося, щоб і після війни ОНУР, компанія з ім'ям ОНУР, щоб вони були і розвивалися в різних напрямках України. Ми можемо і хотіли би дуже розраховувати на вас. Дякую за сьогоднішню можливість зустрітися з вами. Як пам'ятаєте, саме такою нашою скромною командою ми були присутні на відкритті Запорізького мосту. Як Туреччина, ми визнаємо та підтримуємо територіальну цілісність України не лише з 2022 року, а й з 2014. Після початку війни, в момент, коли Україна зіштовхнулася з великими проблемами на рівні гуманітарної допомоги, ми, як Туреччина, зробили все, що було в наших силах, щоб допомогти вашій країні. Так само і Україна, незважаючи на низку проблем, які були присутні в країні, після того, як Туреччина зіштовхнулася з страшними землетрусами, Україна була однією з тих країн, яка направила пошуково-рятувальну команду для допомоги нашій країні. Саме тому наша співпраця – це співпраця, яка, не побоюсь цього слова, випробувана різними складнощами та труднощами. Для мене це особлива честь мати змогу зробити свій внесок в розвиток такого партнерства та співпраці між нашими країнами за цей період часу. Можу сказати, що тепер Україна – мій другий дім. Great honor, Sir Mr. Я дуже вдячний, пане президенте.